О, там зомби горят. А в мене тут ніхто не горить. Так, треба взяти ще дошок. Добре, що у нас вже ліс розростається. О, я бачу водяника з тризубом. І він дивиться, як ти будуєш свій причал. Не знаю. Навіть зброю. Я ще місце для рибальства. Є, тризуб є. Місце для рибальства роблю. Ну, звичайно, такий місточок. О, я знаю, хто полюбляє рибалити. Є один ютубер, який дуже полюбляє на Майнкрафті рибалити. Ми наступний раз його теж запросимо. Як ти думаєш, хороша ідея? Так. Так, і цих сходів не вистачило. Тому це краще прибрати поки що. Так, і бігти по причалу, дивитися відду. Можливо, скрині скрафтити ще. Хоча в мене вже дерево, ну, в мене воно вже закінчилось. Поїсти. Пічка знадобиться. Я подивлюся, що ще є в скринях, можливо, щось підійде до причалу. Ну, там всяке сміття, можливо, верстак. Туди, тут скриньку, так, ну і поки що все, що це є на причалі. Скрафтити потрібно хвіртку, тільки доски потрібно ще дерево набити. А в мене вже навіть, ну, тільки палки є, але скрафтити, ну і кругляку візьму, якщо в нас ще є. А, у нас є доски. Я візьму, тут якраз 18 штук. Скрафчу собі щось корисне. Наприклад, ще одну скриньку на причал. Ага, і потрібно скрафтити човник. І все. Ага, і ще один човник, якщо вистачить. Є, якраз вистачило. Ага, зрозуміло, треба розширити територію. Ну, той блок пізніше повернеться. Можливо, просто заберу ось це, і вони влізуть. Mm.
Ось так. Човник поки що йде геть. Так. Все, забрала човна. Нам потрібно буде тепер набагато більше цих хвірток. Цілих 4. Тому що я збираюсь зробити більшу територію для човнів. Так, ось. Так. І одна, одну виходить. Оп! Тризу покидається. У мене є тризу. Покидаюсь теж. Де він? От якраз у вас буде бійка тризубів. Ось там. Він у мене кидався. Дай мені його, я хочу в нього тризуб кинути. Де він? Ось там. Відійди трошки. Опа. Оп, тризубчик, там тризубчик. Де? Друга спроба. Ау, він мене майже вбив. Треба тікати. Я тікаю, у мене два сердечка. А це де б... твій тризуб? Він ось там цей... одній залишився. Ось цей може. Я не пам'ятаю, але це було небезпечно. Ой, а він у мене скоро почне кидатися. Ні-ні-ні. Я піду краще за хвіртками йде. О, ти що, зробив дерево з булок? Тепер у нас булок? Так. Давай ми хоча б якусь підставочку зробимо. Добудую я, мабуть, міст все ж таки. Все. Нас було. Цікаво, я почав будувати міст зі світлого дерева. Можливо, продовжити його будувати зі світлого дерева. Я піду краще... дерево добувати. Ну, що мені потрібно буде зараз зробити собі сукриво. Так, є сукира. Ні, тільки не це. Я не так не люблю дощ. От тут ще вулики. Час дощу дерева росте, кажеш? Так, але я його не люблю. Хоч і все інше росте. Всі грядки, все таке. Але це все одно ну, якось не класно. Бо це не на тему. Так. Так, що у нас є? Будиночок. В якому тепло є. Аж 4 буде хвіток, але я зроблю її. Ого, а це не вистачало. Ну, то воно і так вистачить. Я зроблю їх 3, тому що нам... Нам не треба більше, там вже одна є. І 3 хвіртки є. Так, ну, будиночок ми добудували. Причал у тебе готовий? Майже. Так, мабуть, я все ж таки швиденько дороблю цей місток. Не буду чекати, коли виросте біле дерево. Можливо, я потім зроблю ще й з білого. Або його прикрашу якимось чином. А так, чому? Але поки що це буде такий місток. Так.
спершу. Ось так зробити. А тоді вже можна ось ці боки зібрати. Для того, щоб помістилися чому. Єс. Нам не залати вийду. А за те, що вони будуть здувати. Вони не зможуть самі бути здувати. Їх ніхто не зможе вкрасти. Бо виплести буде неможливо. Вже темніє. Я б вже радила йти спати. Думаєш, вони нас можуть напасти ззаду? На тебе точно нападуть, бо я вже бачу по руках. І він, здається, до тебе йде. Там кріпер і лучник, треба вчуватися звідси. Ага, я вже тут майже сплю. Я вже лягну і відпочину. Я так втомилася, коли буду валити. Ми потім трошки переробимо це містечок, він буде нас красивішим, але поки що. І ось там ще треба буде пізніше освітлити. Поки що такий у нас місток буде на ту сторону річки, щоб не плавати разом з зомбі. Ми будемо переходити. Але я б ще зробив гарні по боках перегляди. Це щоняти двері. Я вже сплю. А наступний крок, я, мабуть, почну зараз робити все ж таки канал, який з'єднає річку з чим? З океаном. Так. Ну, мені здається, все-таки там океан, бо мені здавалося, що там... Не здається. Глибина цілий. Ви подивлюсь на дві. На дворі тут не дуже. Я пропоную все ж таки зробити, скрафтити... Як, до речі, там метал нам потрібен для того, щоб полірувати діорит. Ти не пам'ятаєш? А ні, не потрібно. Нам просто потрібна купа діориту. І ми можемо зробити полірований діорит. А з нього ми зробимо гарну асфальту бруків. Є. Давай не вистачило землі. Давай я зроблю трошечки тут красивіше десь. Там і скелет, і кріпер, і павук. Ой-ой. Ну, давай. Ой, там і факел. Потім ми, можливо, ще переробимо, але поки що давай зробимо так. Можливо, тепер нам треба щось переробити. Мені подобається на верстаки ставити факели, тому що вони ніби тут так скрафтились, то вони тут всерединці, в самому центрі, в квадраті. Мені це подобається. Так треба все гарненько освітлити. Ось такий звичайний причал. Випливаємо. До речі, хочеш? Вже підемо, попливемо, але мені здається, тут неможливо буде випливти. А ні, можливо. А саме воно запливає так, щоб було красиво. Знаєш, коли я хочу попливти? Я хочу попливти, коли в нас буде з'єднаний вихід з моря. Ага, а мені потрібен павук. Ось, якраз він. Скільки павутини? Одна. Мені потрібна ще одна павучка. Та де там павучок? Павучок. Шкода, що голем кріперів не б'є. А павуків б'є. Це якось не дуже класно. Чує павука? Чи то не буде?